Серед степів розкинулося мальовниче село Катеринівка Долинського району, в якому проживає поетеса та майстриня декоративно-ужиткового мистецтва Тетяна Кузьменко. Тож я завітала до неї на гостини. Ну, зараз я можу сказати, от, що соломка для мене в моєму житті багато значить. Вона і для душі мені, вона радує, вона мене виводить з якихось таких, із депресії виводить, із болі виводить. А почалося все, ну, колись маленькою я ще була і побачила в магазині картинку, там, як зараз пам'ятаю, журавель, лисиця і журавель. І вони так зліплені були, воно фабричне, відпресоване, красиве таке. Ну, я захотіла купити, а батько говорить, що давай зробиш сама, ти попробуй. Ну, і ми з ним нарізали соломки, і ми її там напарили, наробили. Вона вийшла, картинка так острубата. Це була перша моя робота. І весь час, от з того часу, я... Однакове таке почуття в мене, коли таке як таїнство, коли я хочу... Як художник малює фарбами, так і Тетяна свої картини виконує у техніці випалювання та аплікації соломки. Ну, а от уже з віком, ну, почала так задумуватися, трошки так, до релігії підійшла ближче. От у мене таке було бажання зробити образ Ісуса Христа. І я в церкві питала, чи можу я, чи маю я право цим займатися. І це для мене вже таке таїнство, це зовсім вже друге. Це мені потрібен час, потрібний простір, потрібна молитва. Буває так, що зіб'єшся з дороги, і ноги не несуть, і світ нема. А потім ніби розвидняється потроху, ніби дорогу ту тобі відкрило. І думаєш, хто допоміг? Молитва, яку шептав ти з прагними устами, вийшла всередині тебе незрима битва між світлими і темними світами. Собі та Богу можеш лише признатись, як важко в цьому світі не зламатись, не перейти тонку межу зневіри, не втратити тої святої віри, яку Господь дарує нам з любов'ю, а ми не вміємо її прийняти, не готові і визнати. На все є воля Бога. Яка б то не була важка дорога, у кожного вона своя, єдина. Іди по ній із вдячністю, людина. А поезія для неї – життя, яке проживаєш кожним написаним віршем.